Стратегічний форум у Словенії проходить на мальовничому озері Блед. Це головна щорічна конференція, яка в курортному місті з одноіменною назвою зібрала прем'єр-міністрів Західних Балкан, Словенії та Болгарії. Приєднався і президент Європейської ради Шарль Мішель, який за день до конференції прибув до Словенії з офіційним візитом. Ключовою темою форуму стало розширення ЄС. Питання назрівало давно і отримало новий імпульс після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Деякі з цих країн подали заявки понад 2 десятиліття тому, але процес з різних причин загальмував. Нарешті на форумі країни Західних Балкан отримали конкретику від Брюсселю. Шарль Мішель закликав Євросоюз підготуватися до розширення до 2030 року. This is, I know, ambitious, but this is necessary. Крок амбітний, але необхідний. Він доведе серйозність наших намірів. Він створить імпульс, запустить трансформацію реформ, згенерує зацікавленість, інвестиції та ліпше розуміння. І надихне нас працювати разом краще. Вікно можливостей відкрите. Мусимо ним скористатися. Саме тому лідери ЄС обговорять розширення на наступних самітах Європейської ради. Ми оголосимо рішення щодо початку переговорів з Україною та Молдовою. А також, сподіваюся, Боснія та Герцеговина та Грузія повернуться до цього питання. На вступ претендують 6 країн Західних Балкан. Це Албанія, Боснія та Герцеговина, Косово, Північна Македонія, Сербія та Чорногорія. Вони ділять спільну історію, але не завжди сходяться в її трактуванні. Між ними досі тривають різної інтенсивності суперечки за спільний кордон, мову, права етнічних меншин, визнання незалежності одна одної. При цьому деякі конфліктують з сусідами, які вже входять до Євросоюзу. Шарль Мішель застерігає ці країни від зловживання правом вето. В ЄС немає місця минулим конфліктам. Ми відчуваємо, що ваш народ і особливо молодь хоче надихнутися світлішим, чеснішим, більш благополучним майбутнім. Ідеально було б, якби ви приєдналися усі разом. Зараз майбутні члени ЄС перебувають на різних етапах їхньої подорожі по Євросоюзу. Тож мусимо подбати про те, щоб минулі конфлікти не перейшли в ЄС, щоб ніхто ними не скористався і не зловживав для блокування своїх сусідів і майбутніх членів. А прецеденти були. Так, якийсь час Словенія перешкоджала приєднанню Хорватії, а нині Болгарія заважає Північній Македонії. Щоб уникнути цього в майбутньому, треба реформувати ЄС, наголошує старша аналітикиня Центру європейської політики Аманда Пол. Деякі з цих країн є кандидатами років з 20. Подальший процес приєднання зупинили окремі країни-члени з міжусобних причин, зовсім не пов'язаних з процесом розширення ЄС. І треба знайти спосіб не допустити цього у майбутньому, бо це шкідливо для регіональної безпеки та стабільності. А ще ця ситуація породила вороже ставлення та образи на ЄС у Західних Балканах. Чим скористалися росіяни, щоб посіяти зерна нестабільності? Російська дезінформація розцвіла у Західних Балканах. Тож я сподіваюся, що ЄС засвоїв ці уроки і не дотримуватиметься надалі такої політики. І це далеко не єдиний виклик для Євросоюзу, зазначає Аманда Пол. Розширення неможливе без поглиблення. Інтеграція нових членів потребуватиме реформи бюджету ЄС, перегляду програм, зміни політики в аграрному секторі, інституційних рамок і процедур тощо. Процес розширення Євросоюзу стосується також України, а ще Молдови та Грузії. Зараз Київ працює над виконанням рекомендацій, наданих Брюсселем для початку переговорів щодо вступу в ЄС. Поки що Єврокомісія позитивно оцінює роботу, а вирішальну оцінку Україна отримає у жовтні. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».